Ну а далі поговоримо про цифровізацію соціальних послуг і роботу єдиної інформаційної системи соціальної сфери. До марафону долучається Костянтин Кошеленко, заступник міністра соціальної політики з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Пане Костянтине, я вас вітаю. Вітаю. Під час війни, власне, цифровізація часто є синонімом доступу людей до допомоги. Які соціальні сервіси, для яких категорій вже переведено в цифру і над чим важливим зараз, можливо, ще працює Мінсоцполітики? Дякую. Коли ми говоримо про цифрову трансформацію соціальної сфери, то ми говоримо про два напрямки роботи. Один з них – це те, що ми робимо, так би мовити, під капотом, тобто створюючи системи, які стійко, ефективно працюють замість старих паперових процесів. А вже інший напрямок – це про сервіси, які доступні людям, які доступні як на порталі і в застосунку «Дія», так і на сайті Мінсоцполітики, на порталі і застосунку Пенсійного фонду. Серед іншого, громадяни вже зараз можуть отримувати допомогу для ВПО, змінювати адресу реєстрації ВПО, знімати з реєстрації, якщо повернулись вже додому. Причому останні дві послуги для ВПО, вони повністю автоматичні, відбуваються без участі державних службовців. Також на порталі «Дія» доступна можливість оформити заявку на житлову субсидію, а довідки Пенсійного фонду доступні як на порталі «Дія», так і в застосунку, і на порталі Пенсійного фонду. Також в застосунку «Дія» працює пенсійне посвідчення. Наразі ми активно працюємо над бета-тестуванням 4 допомог для сімей з дітьми, для того, щоб вже в липні запустити їх на порталі «Дія». А розкажіть, будь ласка, більше про комплекс послуг із усиновлення на порталі «Дія». Як це працює, що саме можна зробити через «Дію», а які етапи всиновлення, можливо, пройти в цифровому форматі неможливо? Дякую за питання, адже воно дійсно важливо. Українські діти заслуговують на те, щоб жити в сім'ях, і це саме цифрова можливість для людей, які розмірковують про питання всиновлення. Це також реалізовано за допомогою наших систем і їх зв'язком з порталом «Дія». І люди вже зараз можуть на порталі «Дія» отримати первинну консультацію з питань всиновлень, а потім вже зареєструватись кандидатом в усиновлювачі. Також це стосується і інших форм, тобто опіки, піклування, прийомних батьків. Це також можна зареєструватись на порталі. Більше 1000 людей вже скористувалось цими послугами, і я рекомендую кожному отримати консультацію та розказати про цю можливість людям, які могли би стати усиновлювачами чи прийомною родиною. Ми також знаємо, що в Україні створено реєстр надавачів соціальних послуг. Про це теж розкажіть, будь ласка, що це за система, як вона саме полегшує надання цих послуг, яких саме послуг? Соціальні послуги бувають дуже різні. Це як консультування, інформування, так і переклад жестовою мовою, підтримання проживання тощо. Велика кількість соціальних послуг надається різними надавачами соціальних послуг. Ну, тобто це організації, частина з яких державних, десь до 700, частина з яких приватних, загальна кількість таких надавачів – 3600 плюс по всій країні, і раніше не було якогось єдиного джерела інформації про них. Вони знаходились в таблицях, в різних підрозділах різних установ. Зараз це все доступно в єдиному реєстрі, і що з цього отримує громадянин? Ми з вами можемо просто на сайті Мінсоцполітики в відповідному розділі подивитися на карті України і побачити прямо навколо себе, в своєму районі, в своєму кварталі, які працюють надавачі соціальних послуг, які саме послуги вони надають, їх контактну інформацію тощо. Це крім зручності ще і про безпеку. Адже це дійсно зареєстровані надавачі соціальних послуг, і ви можете, якщо звертаєтесь до них, можете не мати сумнівів в тому, чи вони працюють офіційно, чи вони мають всі необхідні документи тощо. Якщо вони є в реєстрі, то такі інформації можна довіряти. Також це, по суті, таке підґрунтя, знаєте, для прозорого ринку надавачів соціальних послуг. Як я говорив, частина з них
це комерційні установи, по суті, і з'являючись, реєструючись, надаючи нові соціальні послуги, вони можуть бути впевнені в тому, що ця конкуренція, вона така прозора і доступна всім громадянам на дашборді, на карті. Ну, це щодо надавачів послуг, а щодо тих, хто їх отримує, чи треба і їм реєструватися в цьому реєстрі? Якщо треба, то як це зробити? Ні, в цьому реєстрі люди реєструються тільки тоді, коли вони звертаються за соціальними послугами в управління соцзахисту, в інші органи соціального захисту. Тобто якісь спеціальних дій для цього робити не треба. Тут головне те, що ви зможете знайти навколо себе цих надавачів соціальних послуг, в послугах яких ви потребуєте. А взагалі, єдина інформаційна система соцсфери, на якому етапі вона зараз перебуває, її впровадження, і що її запуск, власне, означає для людей? Так, ви знаєте, що перш за все, це система, яка забезпечує швидкість, прозорість і таку уніфікованість надання соціальної підтримки. Її почали впроваджувати ще в 2021 році, і в 2022 вона дозволила швидко відреагувати на виклики війни. Допомога для ВПО була реалізована саме в цій системі, і саме завдяки цьому рішенню була реалізована можливість зареєструвати в короткий термін майже 5 мільйонів людей, третина з яких зареєструвалась через застосунок «Дія» дистанційно, а потім ми продовжили розвивати її далі. І, по суті, крім послуг для ВПО, вже зараз і реєстр надавачів соціальних послуг доступний в цій системі. Крім того, ми напрацьовуємо нові рішення, які будемо презентувати щомісяця до кінця року. Тут і система кейс-менеджменту, і нова підсистема захисту прав дітей, і центральний банк проблем з інвалідності тощо. Тобто ця система буде свій функціонал нарощувати і забезпечувати соціальну підтримку як в частині соціальних допомог, виплат, так і в частині соціальних послуг, забезпечуючи їх якість, ефективність надання, централізацію. Окремо скажу, що, по суті, ця система дозволяє і зараз реагувати на виклики в режимі онлайн. Наприклад, от швидко реалізувати грошову допомогу постраждалим від підриву Каховської ГЕС. Завдяки єдиній інформаційній системі соцсфери вже зараз заявки громадян приймаються і опрацьовуються в органах соціального захисту. Важлива така функція або важлива відмінність цієї системи – це інформаційні обміни. Адже люди не повинні витрачати час на чергах і зборах, довідках в різних державних установах. З впровадженням цієї системи ми це повністю змінюємо. Адже тепер між державними установами починають бігати мегабайти, а не наші громадяни з довідками. І для цього ми будуємо більше 50 інформаційних обмінів з різними державними системами, з різними державними установами, щоб коли ви звертаєтесь за соціальною підтримкою, допомогою, ця інформація про людину просто автоматично підтягувалась, не було необхідності її вводити вручну, вона була чітка, перевірена, без помилок. І крім цього, ми ще будемо розвивати найближчим часом систему дистанційного інформування. Ми звикли до такої опції, коли нам надаються послуги в комерційних структурах, тепер це буде і в державних. Люди зможуть відстежувати те, як розглядається їх звернення за соціальною підтримкою та допомогою від реєстрації до прийняття рішення, надання або виплати грошей. Ця система вже розроблена в ЄСС і в липні розпочнеться її впровадження. Пане Костянтине, я вам дякую за цю корисну інформацію. Нагадаю глядачам, це був Костянтин Кошеленко, заступник міністра соціальної політики з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.